Наші військові, які боронять Україну на Таврійському напрямку, знищили більше роти рашистів. Разом з ними 10 одиниць ворожої техніки. Зокрема, два танки, ДВРСЗВ «Град», безпілотник «Ланцет», зенітно-ракетний комплекс «Тор-М2». Загалом за добу українські захисники виконали більше 700 вогневих ударів по позиціях ворога, повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський.